Всім привіт, всім добрий день. Всіх з праздником. День Миколая. Тільки Миколая, да? Щоб усіх було здоров'я. Приїхали на сінце глянути. Дивіться, яка слабенька в цьому году. Та й в тому году було, хоч і дажі були, але все одно. Мало. Мале сіно. Зараз поїдемо, подивимося по пшеничці, що там. Поїдемо, глянемо на пахоту. Сьогодні праздник, хотіли бризкати кукурудзу, коротше, одного вещества в нас не вистачає. Майтус є, а там ще треба доповнительно. Так що такий обзорчик. Тут недалеко, у береги. Красота. Колись у дитинстві тут рибу ловив. Уже не наловиш. Всім привіт ще раз. Сьогодні свято, день Миколая, ми працюємо, бо нема времени, треба працювати, завжди треба працювати. Люцерочку будемо косити, дивіться, яка гарна. Там край тільки одна свиріпа, як морковка, отака, з висоти там, і все. Хотів привіт передати агрохазяйство Мільниченко, дядь Коль, вас з праздником. Щоб здорові були всі. А ми будемо працювати. А то правильно кажуть, що в праздник треба вдома сидіти за столом і нічого не робити. Короче, нічого я не спасив, але це треба пізти. Не круте вал от баромочності. Короче, вом не круте. Руки в мазуті, блядь. Треба вдома в такий праздник, як якийсь є, блядь. Ото сів за стіл, блядь, або на диван. І топтати диван, більше нічого. Це дурдом якийсь. В тому году робило, в цьому году вже не робить. Сільськогосподарством займатися. Класна штука, блядь. Просто сів на тракторі, поїздив, бабло заробив. І нормально. І нерви нормальні, і все нормально. Все, всіх з праздником. Всім добра, здоров'я. Всього найкращого. Не робіть нічого у праздниках.